тепер мені є двох, аж три мутанта. Сандермен, оце зомбі-свиня, а оце скелет. Всім привіт! Ми сьогодні відкриваємо Лего Майнкрафт. Мені подарила сестра на іменини. У мене сьогодні були іменини, і мені ще подарувала он такий кубик Рую. Я буду розпаковувати он такого скелета зі скотом, і тут є тінті. Мені вже є одна частинка ферми. Перше складати скелет. Ось така інструкція. Я вже то давніше такого скелета складав. Але не зі з Майнкрафт. Получився скелет. Я тепер буду робити TNT. Ось така TNT получилась. Так, я хочу скласти то перше. Що ти хочеш перше скласти? Це, як на картинці. Он так получилось. Он так. Тепер треба кришу зробити для того. Я вже буду котика складати. Бажирка. Он такого кота. Майже он такий. Якщо б він так, то він вже би був вищий.
Ось таке в мене вийшло. Лего Майнкрафт. Я хочу ще таке. Щоб з'єднати он це все. Ми будемо багато таких купляти, яких багато з'єднаємо. Я зараз принесу ту ферму. Така в мене є. Ось така в мене була ферма. Оце велике, оце маленьке. От свиня і кіт. Тепер в мене є аж три мутанта. Це андермен, оце зомбі-свиня, а оце скелет. Якщо вам сподобалось, он таке в лего моє, ну то ставте багато-багато лайків. І підписуйтесь на мій канал і на мій інстаграм. Всім пока-пока!